Туніс скасовує обов'язковий карантин для туристів. Раніше іноземцям необхідно було відбути 2 тижні самоізоляції. Тепер при в'їзді в країну потрібне лише підтвердження бронювання готелю та негативний результат ПЛР-тесту на коронавірус. Зробити його необхідно впродовж 3 днів перед вильотом. Масковий режим у країні діє в аеропорту, в екскурсійних автобусах та у закритих приміщеннях, зокрема у магазинах і аптеках.